Часто приходять в церкву, слухають, слухають. А що вони почули про Христа? Що вони почули про жертву Христа, коли вони себе і стязають? Знаєте, я бачив відео, коли люди беруть пльотки такі і стягають себе самі, стягають до того, що мається кров виходить з них. Інші прибивають себе навіть на Хрест, прибивають їх, ну як не самі, вони лягають, їх прибивають, вони висять там якийсь час, потім їх знімають і толпа що аж реве. Я перепрошую, це сказав робити Христос. Христос сказав визуватиме, як Марія ходила по 30-40 кілометрів на прощі, тому що надіялася, що через 40 кілометрів там буде чекати Ісус Христос і скаже Марія, які в тебе ноги, і давай я їх помию тобі. Може, ти все-таки вдягнешся в Євангелію, а не будеш як глупа ходити за 40 кілометрів, де мене взагалі то і нема, але я прийшов не для того, щоб тобі дати, а щоб напоумити, не роби цього. Зайди в слово моє краще. Візьми мудрість мою і зроби так, як я. О, Господь, слава тобі! А вона стовкла ноги, очікуючи, що вона своєю жертвою збудить Бога там на небесах подивитися на неї, що вона хоче, що вона прагне, тому що з дитиною були проблеми, з нею були проблеми. І коли вона пізнала Бога, знову ця Марія, коли пізнала Бога, вона йшла за Ісусом. Вона умивала своїм волоссям. І витирала його ноги. Вона сиділа біля ніг Ісуса. Це вже була Марія Магдалена. Але добре вертаємося до мудрості. Бог дає віру в що? В те, що Він обіцяв. Якщо ти приймеш те, що Він обіцяв, по вірі Твоїй буде. Ми зростаємо у вірі. І першим проявом мудрості буде діяти як Христос. Першим проявом мудрості буде говорити як Христос. Першим проявом мудрості буде протистати дьяволу іменем Ісуса Христа. Першим проявом мудрості буде що? Коли ти бачиш хворому хворого, розказати йому про Христа розп'ятого і покласти на нього руки і зцілити Його. Тим проявом мудрості буде слово, яке буде закладене в тобі через Ісуса Христа, і ти зможеш віддати Його людям, а воно животворяще. Навчати, жити. Мудрість в тому, що Христос жив як Бог, Він одночасно був людиною і Богом, щоб ми стали теж одночасно і людьми і богами. Написано так, Та, з маленької букви, але саме таким чином. Ми як Боги, тому що Христос є в нас. В нас є Дух Христа, Дух Святий. І з цього починається взагалі то життя. Нас ще не було. Про нас Бог думав, Він вже думав про Христа, тобто Він думав про спасіння наше. І він думав, що ми станемо новим творінням і не будемо поклонятися різним там ідолам струганим, яким нам підсунуть, щоб ми їх цілували. Христос діяв як Бог. Бо мудрість людська направлена відвернутися від Бога справді. Направлена на самопожертву, на те, що ти сам можеш. Що ти Головне, радійте, і справді вам буде добре. Будьте щасливі. Як бути щасливим без Бога, скажіть мені. Я, наприклад, вже не знаю. Якісь там, знаєте, полоси, як в зебри, чорна біла, чорна біла. Отак живуть люди. Вони не живуть як переможці.